Активісти не мішені. Вкотре під стінами Верховної Ради зібралися правозахисники. Вони знову заявляють, введення е-декларування для активістів – неприпустима норма в демократичній державі і взагалі крок до диктатури. Більше про вимоги активістів і чи почули їх в парламенті цього разу, знає Вікторія Король. Правозахисники вимагають від влади терміново скасувати е-декларування для громадських антикорупційних активістів. Це тому, що згідно прийнятих у 2017 році законів, вони мають наразі це зробити до 1 квітня. Опісля за неподачу декларації чи суттєві помилки у ній наступає кримінальна відповідальність. Цю дату правозахисники вже встигли охрестити відкриттям сезону полювання на активістів. Потрібно скасувати в терміновому порядку електронне декларування для антикорупційників і, власне, висновки Венеціанської комісії, які вказують на те, що до 1 квітня ця норма має бути скасована, і це вимога так само, якби, яка прописана в цьому висновку. Символічно правозахисники одягнули на себе паперові мішені. Мовляв, саме так після 1 квітня виглядатиме практично кожен із них для влади. Вони впевнені, е-декларації для них ухвалили з єдиною метою – усувати найбільш невгодних. Не отримало нововведення підтримки і за кордоном. Приміром, Венеціанська комісія розкритикувала ці норми і у своєму висновку радила Україні якнайшвидше скасувати їх. А у своїй заяві президент міжнародної організації Freedom House Майкл Абрамович зазначив, що законопроекти про звітність громадських активістів можуть підірвати довіру іноземних партнерів до України. Запропоновані законопроекти можуть серйозно підважити незалежність і ефективність громадянського суспільства. Це загрожує підірвати один із ключових двигунів реформ в Україні та похитнути положення країни серед міжнародних донорів та партнерів. Українській владі варто зняти обмеження з громадських організацій замість того, щоб впроваджувати все нові й нові. Правозахисники зазначають, їм немає чого приховувати, адже організації і так постійно звітують на своїх ресурсах про витрачені кошти перед людьми і, зокрема, спонсорами. Навіщо вони мають звітувати державі про використання недержавних грошей, не розуміють. Натомість стверджують, сам закон прописано так загально і нечітко, що притягнути згідно нього можна навіть людину, яка просто вийшла на антикорупційний мітинг. Активісти сподіваються, що цього разу влада їх таки почує і протягом сесійного тижня встигне скасувати е-декларування до 1 квітня.